Президент Франції Еммануель Макрон наголосив на необхідності активізувати дії союзників України, підкресливши, що зараз не час проявляти страх. Ми, безперечно, наближаємося до моменту, коли в нашій Європі буде відповідним не виявляти страху, відзначив він. Макрон, посилаючись на вторгнення так званої Росії в Україну, зазначив, що Франція і Чехія чудово усвідомлюють, що війна триває на нашій землі, в Європі, що деякі держави, які стали непередбачуваними, з кожним днем збільшують свою загрозу нападу на нас, і що нам доведеться відповісти історією та мужністю, яку вона вимагає. Проте Макрон не деталізував цей аспект. Заява Макрона про можливу відправку військ НАТО до України. Президент Франції Еммануель Макрон не виключив можливості, що НАТО може розглянути відправку військ для підтримки України. Головна проблема, за його словами, полягає в тому, що наразі немає консенсусу з цього питання. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.